Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 26 листопада, 641 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни знову пускали іранські дрони камікадзе. Цього разу досить небагато порівняно з попереднім разом. Всього 9 штук. І знову всі дрони летіли кудись в сторону Київщини. 8 дронів наші хлопці збили. Красунчики. Ще росіяни пускали 2 крилаті ракети. Одну в напрямку Полтавщини, другу в напрямку Дніпропетровщини. Але наче їх збити не вдалося. На жаль. Ну, а в Одесі сьогодні справжній шторм. Особливо на півдні, там де Рені, Ізмаїл, там взагалі все завалило снігом. Трасу Одеса-Рені навіть закрили зараз, бо там вже декілька авто злетіли з траси. Ну а в Одесі, як бачите, ось таке. Мокрий сніг, дощ, вітер. Це вже більше доби триває в Одесі. В сусідній Миколаївській області теж сніг, напевно, ще більше, ніж в Одесі. Ну і росіяни знову обстрілювали район Очакова. Там хоч без жертв. На Херсонщині також були російські обстріли, більше 7 десятків. Але якимось дивом травмованих та загиблих людей немає. Оце добре. Ну і трохи гарних новин. На Росію вчора летіли якісь безпілотники. На Москву і на Тулу. І вже навіть є відео деяких влучань. Сподіваюся, це наші хлопці так тренувалися. Згодом буде ще. Давайте, щоб було більше гарних новин, закинемо, як завжди, на збори волонтерам. Дякую.